арест відклав до вересня слухання у справі шістьох підозрюваних, які викрали пам'ятки світового мистецтва з голландського музею Кюнстхал. Адвокати звинувачених кажуть, картин Пікассо, Моне, Матіса, Фрейда, Дехана та Гогена підзахисні не палили, як раніше стверджували обвинувачі. Викрадачі готові повернути полотна в обмін на перенесення слухань до Нідерландів. Раніше румунські експерти заявили, що частину картин спалила мати лідера банди, аби захистити сина, але жінка відмовилася від своїх же свідчень. Нагадаю, торік у жовтні із музею у Роттердамі викрали 7 всесвітньо відомих картин загальною вартістю у 100 мільйонів євро. У січні зловмисників затримали, однак картини досі не знайшли.